Доброго ранку. Сьогодні 13 липня. До вашої уваги новини. У 2,5 рази збільшилася концентрація марганцю у Дніпрі в районі Черкас. Про це повідомляє начальник Черкаського обласного гідрометеоцентру. Також за результатами їх лабораторії у воді перевищено концентрацію важких металів. Чи безпечно купатися в такій воді, дізнавалася Анна Іщенко. Контролюється тут і кольоровість води, і температура, і завислі речовини. Радіологиня Людмила Рябуха воду з Дніпра поблизу Черкас для досліджень відбирає щомісячно в трьох різних місцях. Останні аналізи показали перевищення вмісту важких металів у воді. Були виявлені в цьому році високі концентрації марганцю. Вони знаходяться на рівні 15 ГДК. Це високі значення, але не настільки як би, високі. А якщо більше 10 ГДК, то це вже високе забруднення йде водоймище. Результати спостережень за другий квартал показали перевищення концентрації воді марганцю у 15 разів від гранично допустимої концентрації. Потрібно сказати, що гідрометслужба не має контрольних функцій, а лише проводить моніторинг, проводить аналіз якості поверхневої води. Окрім важких металів, вода періодично заповнюється синьо-зеленими водоростями. Для мене, я туди відпливу, для мене хороша вода, а по краям вона загрязнена, вже з'явилася. Не було дуже довго зелені, а це з'явилася зелень. Не боюсь купатися, я чувствую себе дуже хорошо. Коли сильно цвіте, то, звісно… Коли сильно цвіте, то ми не купаємось. Намагаємось поїхати на інший берег Дніпра. Цього року вода не цвіла, то поки купаємось тут. Та як і перевірити? Ви ж не будете тут ходити з аналізатором. У Держспоживслужбі журналістам Суспільного повідомили, вони керуються іншими нормами, ніж гідрометеоцентр. Зі слів Наталії Видри, якщо ж ці нормативи розрахувати для людського організму, вони не критичні і купатися в такій воді можна. Ми таку проблему на сьогодні не відслідковуємо, не маємо. До речі, якість води в річці Дніпро, вона завжди характеризувалась дещо природнім підвищеним вмістом, як заліза, так і марганцю. З мого досвіду і так фактично з літератури я ніколи не зустрічала таких негативних вплив іменно при контакті, да? При контакті з такою водою, яка має підвищений марганець і залізо. Вона негарна буде на колір. Марганець дає такий буро-рожевий колір воді. За словами Наталії Видри, купатися у водах Дніпра в районі Черкас можна. Під час тестування води Держспоживслужбою відхилень не було виявлено. Анна Іщенко, Максим Шевченко. Новини. Інформаційним освітнім ресурсом «Освіта.ua» складено консолідований рейтинг топ-200 вищих навчальних закладів України 2018 року. У рейтингу найвище місце з вищих навчальних закладів Черкащини посідає Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького – 46 місце, Черкаський державний технологічний університет – 107, а Уманський аграрний педагогічний університет імені Павла Тичини – 140 місце рейтингу. Отриманий узагальнений рейтинг підсумовує рейтингові місця вузів за версією топ-200. Україна, Скопус та Балзино на контракт. Наступний випуск новин о 8:30. Побачимось.